Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні середа, 28 вересня. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Судний день у Миколаєві триває розгляд у справі колишнього першого заступника губернатора Миколи Романчука. Подробиці далі у випуску. Увірвалися в будинок, побили господарів та заволоділи майном. У Первомайську правоохоронці розкрили зухвалий злочин. 195 років Миколаївській астрономічній обсерваторії. Про роботу астрономів – далі у сюжеті. Отже, у Миколаєві триває судове засідання у справі екс-заступника губернатора Миколи Романчука. Сьогодні черговий суд. Відтак, весь депутатський корпус Миколаївської обласної ради викличуть до Центрального районного суду в якості свідків. Про це сьогодні клопотали захисники підсудного. Загалом по свідкам адвокати підсудного заявили 16 клопотань. Зокрема, забажали допитати голів і членів постійних депутатських комісій, які розглядали питання надання права на розробку вапняку товариству з обмеженою відповідальністю ЛТ «БУД». Але це весь склад обласної ради. Для цього було цілком законне обґрунтування. Звертаю увагу, що безпосередньо комісіями розглядалося це питання, і саме депутатами, які входять до складу цих постійно діючих комісій, приймалось це рішення, розглядались доповіді відповідних осіб, задавались питання, в тому числі представниками ТОВ ЄЛК «БУД», то безпосередньо до членів та голів вказаних комісій мають бути поставлені питання, а чи фактично був здійснений будь-який вплив з боку нашого підзахисного. Прокуратура спробувала заперечити, начебто додаткової інформації депутати не нададуть. Нашу думку, сторону захисту не обґрунтовано, які саме обставини відомі або можуть бути відомі свідки, які пропонуються для виступу. Крім цього, стороною захисту, наскільки я розумію, виходячи з оголошеного клопотання, не надано достатніх даних для того, аби здійснити судовий виклик зазначених свідків. Адвокат таки настояла на своїй позиції, і весь депкорпус обласної ради буде запрошений в якості свідків. Крім того, в процесі переліку прізвищ депутатів з'ясувалось, що кількох з них як свідків, але від обвинувачення запросили прокурори. Адвокати, шукаючи свідків, які б могли б спростувати звинувачення, виявили цікавий факт. Максим Гламазін, директор ЛТ «БУД», вже неодноразово звинувачує посадових осіб у вимаганні в нього хабаря. Причому робив він це, керуючи різними підприємствами. Адвокати заявили клопотання заслухати засновника ЛТ «БУД» Галину Махарадзе на предмет працевлаштування Гламаздіна. Ми просимо допитати засновника. Оскільки надто різнопланова у нас діяльність у пана Гламаздіна, і надто швидко в нього починають вимагати неправомірну вигоду, незважаючи, де якою сферою він займається і на які підприємства він працевлаштовує. Питання створення товариства є в «БУД», питання працевлаштування Гламаздіна не стосується пред'явленого Романчука обвинувачення, тому виклик заявленого свідка попри заперечення прокурорів, суд це клопотання задовольнив. Крім того, Центральний суд Миколаєва все-таки задовольнив клопотання прокурора про відсторонення першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука від посади. Зазначимо, що попереднє клопотання прокурора про подовження терміну відсторонення від посади суд відмовився задовольняти. Адже з 3 вересня Романчука було поновлено на посаді. Чиновник, який знаходився під слідством, навіть встиг піти у відпустку. Сьогоднішня увала суду постановляє, що Микола Романчук відсторонений від посади до 27 листопада 2016 року. Дане рішення остаточне та оскарженню не підлягає. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці встановили групу молодиків. Їх підозрюють у скоєнні розбійного нападу на родину з Первомайська. Зухвалий злочин стався 2 тижні тому. Вночі 12 вересня кілька невідомих проникли до приватного будинку, де, спричинивши тілесні ушкодження літній домовласниці та її 20-річному сину, заволоділи майном та втекли. В нічний час до чергової частини Первомайського відділу поліції надійшло повідомлення від сусідів, які проживають поблизу з нашими потерпілими, про те, що їхні сусіди звернулися за допомогою і потребують допомоги поліції. Відразу ж на місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група, яка зафіксувала факт розбійного нападу на житловий будинок, належний потерпілим. Постраждалих від нападу з переламом руки, крововиливами і саднами на обличчі та спині було доставлено до медичного закладу, де їм була надана допомога. І сильно бив в челюсті, аж все тріщало, і в нос ударив, у мене з двох ноздрів кров. Вся, діти тоді приїхали, побачили, вся, у мене двоє дочок замужем, що вся простинь була в крові.
Протягом тижня злодіїв затримали на території Херсонщини. Ними стали житель Вінницької області та троє жителів Херсонської області. Кожному з них не більше 30 років. Зараз злочинці взяті під варту і знаходяться в слідчому ізоляторі. І до інших тем. Комплекс заходів щодо підготовки країни до осінньо-зимового періоду має бути завершений вчасно. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час наради щодо розгляду проблемних питань в енергетичній галузі та стану виконання заходів з підготовки паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років. Голова уряду зауважив, що до початку опалювального сезону залишилось 3 тижні. Протягом цього часу потрібно виконати комплекс завдань, направлений на те, щоб люди не відчули будь-яких дискомфортних питань у повсякденному житті. Окремо він підкреслив важливість забезпечення належної роботи системи соціального захисту населення. Я би дуже хотів, щоб при настанні несприятливих погодних умов, погіршенню погодних умов, на вулицях і тротуарах було чисто, в квартирах було тепло і світло, щоб ми безперебійно забезпечили надання житлово-комунальних послуг і холодне водопостачання, і гаряче водопостачання. Надзвичайно важливе питання – це питання соціального захисту людей. І тут питання соціального захисту якраз в площині Міністерства соціальної політики. Також потрібно забезпечити безперебійне надання житлово-комунальних послуг, холодного та гарячого водопостачання, якісну роботу залізничного транспорту. Штаб сформований, план заходів сформований. Я хотів би сьогодні почути, що зроблено, які є проблеми. Фактично до початку опалювального сезону планового у нас є приблизно біля 3 тижнів. Я думаю, що це цілком достатньо для того, щоб підтягнути хвости там, де є сьогодні ще проблеми. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на розі вулиць Адмірарської та Соборної через несправні дах та водостоки руйнується будівля. В одній з квартир відпадають кремезні елементи декору. Власниця житла, онкохвора, пенсіонерка змушена боротися за своє життя не лише на операційному столі, а ще й у власній оселі. Леонора Петіна мешкає на 4-му поверсі в будинку 29 по вулиці Адміральській. В минулому прораб за фахом змушена у власній квартирі рятувати стелю від обвалу дерев'яними підпорками. Через багаторічне протікання даху деякі перекриття в її квартирі просто згнили, тому стеля в декількох кімнатах в будь-який момент може рухнути жінці на голову. Пенсіонерка в пошуку порятунку обійшла всі можливі інстанції. К меру міста, коли упала карніз, як його фамілія Гармаджи, правильно, замістителю його, він передав в ЖКХ. В ЖКХ раз 5 ходила за ці 2 місяці. Нічого. Відсутність реакції на скарги призвела до того, що руйнування поширились за межі квартири. З 4-го поверху фасадної сторони будівлі, яка виходить на вулицю Соборну, нещодавно впав шматок декоративної ліпнини, який мало не влучив у перехожого. Небайдужа пенсіонерка викликала рятувальників. МЧС збила карнізи, щоб дівчинку, от це я подзвонила, що вбивають людей, падають карнізи, вода тече по стінам, і мені перекриття по голові. Я говорю, що ж це таке? Хтось є тут, якась влада, чи ні? Жінка через хворобу майже весь час проводить в лікарнях. Незабаром їй доведеться робити 6-ту операцію, яка проводиться тільки за кордоном. Леонора Давидівна турбується, чи буде їй куди повернутися. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Військова форма, нагрудні відзнаки та сльози. Обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності презентував книгу «Миттєвості війни». Видання присвятили подіям на Сході. Книгу присвятили жителям Миколаївської області, які боронили незалежність та територіальну цілісність України в зоні проведення антитерористичної операції. Це зібрання оповідей від першої особи, спогадів командирів та фотографій, на жаль, для когось останніх. Дуже важко було інтерв'ювати особливо рідних, близьких, тих, хто загинув. Ми доказували, що необхідність того, що кращої, найкращої пам'яті про їхніх
синів, їх чоловіків і так далі. Це буде ця книга. В написанні книги допомагали не лише військові. Значна частина матеріалу зібрана журналістами, які, ризикуючи життям, здобували інформацію майже на передовій. Ці поїздки залишились частиною мого життя, частина мого серця залишилась в зоні проведення антитерористичної операції, тому що я працювала там, ми були на нульових позиціях, багато бійців стали вже добрими друзями, тому всі мої враження, всі почуття та емоції десь тут у книзі є. Війна змінює людей. Дехто знаходить в собі хист до військової справи, а дехто до творчості. Вот в этой книжке «Миттевости войны» есть раздел, есть там порядка 10 или 15 рассказов, которые я, как начинающий автор, начал писать. Воспоминания, конечно, не очень приятные. Были разные моменты. Вот в своих книжках я пытаюсь писать не какую-то там жесткую, страшную правду, там, что вот кто-то там кого-то разорвал в клочья и так далее. Это, наверное, ну, не всем и нужно знать, а пытаюсь там найти какие-то более-менее веселые моменты. Друкували книгу спільними зусиллями міської та обласної влади у видавництві «Іліон». Наразі надруковано 1700 примірників, обсягом 500 сторінок. Книги, які були надруковані за бюджетні кошти, будуть розповсюджені по бібліотеках, школах, військових частинах. Ну, сколько могу судить, там видел ребят, с которыми непосредственно служил, как в них книги описаны. Много написано со слов ребят. Так что то, что со слов ребят написано, это все очень правдиво, потому что ребята это сильно были, видели. До збору інформації для книги «Миттєвості війни» підійшли настільки ретельно, що матеріалів вистачило ще на одне видання, робоча назва якого – «Дорогами війни». Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поділитися досвідом з колегами – мета нового проєкту, який розпочато в Миколаївському клубі директорів. Навчати бізнесменів-початківців будуть підприємці зі стажем. Валентин Більський, голова клубу директорів, цього разу у незвичній для себе ролі гостя. Саме він став першим підприємцем, який ділитиметься власним досвідом. Розповів цікавий факт. Виявляється, свій стаж бізнесмена рахує ще зі шкільної лави. Я, звісно, задумався, чим я можу ще удивити, що таке вспомнити, що могло б бути полезним. І я зрозумів, що рази підприємництва, вони десь, знаєте, проявляються, навіть, ще в дитинстві. Тому я прикинул о том, какие у меня были увлечения, что такое меня увлекало, и понял, что все началось, знаете, с какого-то коллекционирования, собирательства, и понял, что вот первый опыт предпринимательства – это, наверное, так называемый натуральный обмен. Пам'ятає першу комерційну угоду, вважає, що підприємець повинен постійно навчатись, але головне все-таки інше. Думаю, это вера в себя, в первую очередь. Нужно постоянно верить в то, что вы созданы или как бы появились в этой жизни, в этом мире для того, чтобы чего-то добиться. И самая большая борьба происходит внутри нас. Ініціатор проекту, один з молодих підприємців Іван Шаульський, підготував цілу низку запитань до досвідченого колеги. Основні питання, які хвилюють всіх підприємців, це продажі, це колектив, співробітники, це систематизация бизнеса и его развития. Вот. И личностное обучение как предпринимателя, который своими знаниями, опытом как раз толкает и двигает компанию вперед. Відповіді на свои запитання колеги Валентина Більського отримали. Йому дійсно було про що розповісти і чому навчити. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські педагогічні працівники вже почали відзначати своє професійне свято. До Дня вчителя були відзначені кращі педагоги традиційною щорічною премією. Вчитель математики Тетяна Ручук, попри свій 30-річний стаж роботи в освітянській галузі, хвилюється перед церемонією нагородження. Розповідає, робота з учнями – це не просто професія для неї, це спосіб життя. Дуже люблю школу, дуже люблю дітей, дуже люблю свою роботу. Вот, увлекаюсь вот, олимпиадным движением, олимпиадным течением. Очень нравится решать с детьми задачи, очень нравится детей выводить на какой-то высокий творческий путь. Сьогодні Тетяна Ручук отримує з рук начальника управління освіти Ганни Деркач щорічну премію. За час роботи у педагогічній сфері вона підготувала десятки переможців олімпіад. Про вибір професії не жалкує. Я прийшла в перший клас і прийшла, сказала, я хочу бути учителем.
И сейчас мне уже, не признаю, сколько лет, но много, я ни разу не пожалела о том, что я работаю учителем. Це трудно об'яснити, це, мабуть, дано свише. Цього року преміями міського голови нагороджені 71 педагогічний працівник. В минулому – втричі менше. Обиралися вчителі за декількома номінаціями. Розмір грошової нагороди – від 5 до 10 тисяч гривень. Це дошкільна освіта, номінація позашкільна освіта, загальна середня освіта, управління навчальним закладом, а також це преміювання вчителів, які підготували переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту пошуково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Нині педагогічна громада Миколаєва нараховує майже 10 тисяч. І хоча проблема з кадровим забезпеченням існує, вчителі налаштовані рішуче та продовжують присвячувати своє життя дітям. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про одне професійне свято, про День туриста. Урочисті збори з цієї нагоди – це не тільки вручення нагород, а й обговорення проблем. Так, відзначили своє професійне свято представники туристичної галузі Миколаївщини. Розпочали збори з приємного – з вітань та нагород. Від тої кількості вітань, які ми отримали зі всього світу, дуже радіємо від того. Ми набираємося наснаги для того, щоб дійсно створити наш туристичний бренд. Свою нагороду отримала і Світлана Тарабан. Жінка-історик за фахом 5 років тому залишила роботу та зайнялась благоустроєм Національного природного парку «Білобережжя Святослава». У нас дійсно недоторкана природа, чиста, білосніжна, недаремно наш парк називається «Білий берег Святослава», «Білобережжя Святослава». Нещодавно Світлана разом з однодубцями під егідою Організації Об'єднаних Націй організували прибирання прибережної зони та підгодівлю рожевих паліканів. До акції долучились і дітлахи з Києва. Вони були в захваті, вони ще раз, я бачила їхні очі, я бачила їхні посмішки, я бачила їхню активність. Ну, це багато чого коштує і для нас було це дуже приємно, що ми дітям прививаємо любов до природи, їхнє відповідальне ставлення до природи, до того, щоб берегти її і примножувати. Окрім святкової частини, учасники засідання обговорили пріоритетні напрямки туризму саме для нашої області, презентували відеоролики. Нам зараз, як фахівцям туристичного бізнесу, поставлена дуже велика завдання, задача, ціль, мета – зробити так, щоб суди приїжджали і з задоволенням витрачали гроші на наші принади. А в нас їх дуже багато, але нам не вистачає інфраструктури. Гості та організатори також обговорили плани на майбутній сезон, серед яких пошук можливостей популяризації нашої області в туристичній сфері. Катерина Лисюк, Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська астрономічна обсерваторія – пам'ятка архітектури національного значення. Одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи. 2016 рік – ювілейний. Обсерваторії виповнюється 195 років. Миколаївська обсерваторія була заснована Олексієм Самуїловичем Грейгом у 1821 році як морська. Вона забезпечувала Чорноморський флот морехідними картами. Тут штурманів навчали астрономічними методами орієнтування, виконували налаштування навігаційних приладів. Майданчик для зведення будівлі обрали на підвищеному місці, яке і зараз називається Спаським курганом. Поскольку она строилась для нужд морского флота, это отложило некие черты на обсерваторию. К примеру, наша обсерватория состоит, можно сказать, из четырех квадратов 10 на 10 метров. То есть это левое, правое крыло, центральный круглый зал и технические помещения. А вот подвал, который находится под обсерваторией, толщина его стен достигает 6 метров. У 1827 році було закінчено будівництво Миколаївської морської обсерваторії і розпочаті перші астрономічні спостереження. У музеї досі зберігаються унікальні стародавні астрономічні прилади та інструменти. Це меридіанний круг і переносний вертикальний круг фірми «Репсольда». Колекція астрономічних годинників, астрономічні книги – усього понад 80 експонатів. Спостереження зірок, планет, астероїдів та космічних апаратів, які
крутяться навколо Землі. Також космічне сміття, яке може бути досить небезпечним для запуску космічних апаратів. Що стосується спостереження астероїдів та їх уламків, це теж дуже важливо, так як астероїди можуть бути небезпечні, наближатися близько до Землі, а також впадати на Землю, що може привести до великих руйнувань на території як тих країн, на які вони можуть впасти. З дня заснування обсерваторії тут велися наукові роботи астрономічного характеру. Складали зоряні карти і каталоги, визначалися координати комет і планет. Миколаївська астрономічна обсерваторія не має аналогів у нашій країні. У світі її можна порівняти тільки з Королівською обсерваторією у Великобританії та Морською обсерваторією у Сполучених Штатах Америки. Миколаївські астрономи діляться та переймають досвід у своїх колег з багатьох країн. Це наші друзі з усієї України, з міст Рівно, Київ, Харків, Одеса, а також є кілька зарубіжних учасників, з якими ми тісно співпрацюємо. Це Шанхайська астрономічна обсерваторія Китайської Народної Республіки, також представники з Латвії і зі Словаччини, з Вихорлатської обсерваторії. У квітні 2007 року Миколаївська астрономічна обсерваторія отримала офіційне повідомлення Національної комісії України у справах ЮНЕСКО про включення її до списку світової спадщини. Наталя Приходько, Денис Костенко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І вже цієї суботи для маленьких глядачів свої двері відчинять обласний театр «Ляльок». 46-й сезон розпочнуть з прем'єри. На фасаді театру афіши вже висять. Цього разу на сцені йтиме добре відома казка «Рукавичка». Для журналістів влаштували прес-показ, під час якого дорослі повною мірою відчули себе дітьми. Допомагали чарівнику розпочати казку, а головним героям – перемогти зло. «Рукавичку» за задумом режисера і художника оформили в гуцульському стилі. Під жартівливі мелодії у в'язаному лісі, де навіть сніг був в'язаний і розвивалась дія. Маленьких героїв образила зла лисиця, але добро перемогло зло. І всі герої цієї історії зрозуміли головне. Каже справу, на рукавиці зовсім. А в чому? Та я вже півгодини питаю, в чому справа? Ось ти зайчик маленький, а душа у тебе велика. Не тільки «Рукавичка». Будь-яка вистава Миколаївського обласного театру «Ляльок» вчить дітлахів розуміти, що погане, а що добре. Для цього, власне, й добирають тут репертуар. Чотири прем'єри підготували в новому сезоні. Планують відкрити школу для батьків, де невеликі лекції читатимуть психологи та педіатри. А також мріють про відкриття власної театральної школи. Окремою сторінкою в роботі театру «Ляльок» стануть вистави для дітей з вадами слуху. Ідея давня була, куда четыре. Ну, просто я узнал, что жестом можно передать даже пластику животного. И мне это было интересно. И ну, какой еще спектакль, где есть масса животных? Это только Маугли. И дети будут видеть, как Багира, да, она будет говорить, да, актриса, ну, и руками тоже говорить, но в пластике Багиры. Тот же самый там в пластике Балу, в пластике Шакала. Вот. Ну, как бы, не знаю, насколько это да, к театру кукол, но все равно руки все-таки. Готують і виставу для дорослих, адже театр «Ляльок» – це вид мистецтва, розрахований на глядача будь-якого віку. Проте, якщо дорослого глядача театр може отримати, то наймолодшого дитсадівця вже поступово втрачає. На 3 місяці з невідомих причин двері міських дитсадків для театру зачинені. Проблема у нас сейчас, вы знаете, что театр кукол издревле – это выездной разъездной театр. Стационар у нас работал, как правило, субботу-воскресенье, а все дни недели мы приезжали к детям в детские сады и школы. Сейчас творится что-то невообразимое у нас в городе. Горану вроде как и не запрещает письменно. Сами акторы обурені ситуацией, что склалася. Хочется задать вопрос и Горану. Они не запрещают нам работать, но в то же время они говорят, принимайте Криворожский театр, а потом Николаевский. Не слід забувати, що не всі миколаївці мають можливість привести дитину до театру. І не тільки через неможливість придбати квитки, а й через віддаленість проживання. Але попри негаразди, колектив театру «Ляльок» готовий працювати. І новий сезон тут обіцяють цікавий і навіть трохи непередбачуваний. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це був останній відеосюжет цього випуску. Такими подіями запам'ятався цей день, середа, 28 вересня. Бажаю вам тільки гарного здоров'я та всього найкращого. До побачення.